Щиро вітаю вас, пані та панове. Недаремно кажуть, що понеділок день важкий. Можливо, саме в понеділок колись наш старий приятель Амар Хаям написав такі рядки: «Гарчанд кез гюнах бад бахта музешт, ну мін ні абчому от парастоні кенешт». Цей гордий небосхил, байдужий лиходій, ще жодному із нас не підживляв надій. Де знайде зігнуту під тягарем людину ще один тягар, він накидає їй. Та не гнітють мене перестрахи й жалі, що вмерти мусимо, що строки в нас малі. Того, що суджено, боятися не треба. Боюсь неправедно прожити на землі. Як сказано ще одного відомого поета, не дозволяй душі лінитись. Щоб воду в ступі не товкти, душа повинна вік трудитись від ранку і до темноти. Ми від ранку і до темноти продовжуємо нашу шляхетну справу, збираємо яскраві поетичні тости для колекції «Все геніальне в тостах». Перша частина цієї колекції вже видана друком. Преамбули для цього проєкту є рядки ще одного нашого старого приятеля, царя Соломона, ака еклезіаста: «Діврей хахамінке дорбанот у химасмирот» – слова мудрих, як голки та вбиті цвяхи. Або, як сказано в приповістях Соломонових: «Сімхаля ішбе маане лішоно, удвар би і то матов» – радість людини у відповіді її уст, і слово на часі своєму, яке воно добре. Так, панове, продовжуємо сіяти добре, вічне, розумне. Насправді, як ви знаєте, культура буття, вона визначає культуру пиття. І далі по спіралі. Наше завдання – докласти максимум зусиль для того, щоб будь-яке тривіальне застілля перетворити на високохудожній перформанс. Оскільки, якщо краса і врятує цей світ, то в першу чергу краса наших емоцій, наших відчуттів, наших думок, наших побажань. Як сказано ще одного нашого старого приятеля Абрама Хаяма в «Міру» Ігоря Губермана: «Когда истекший день окрашен мыслишкой в ярком оперении, то я и пить сажусь под вечер в гораздо лучшем настроении». Тож, панове, за гарний настрій, лишайтеся в гарному настрої, в доброму гуморі. Ваше дорогоцінне здоров'я, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей.